В ефірі програма «Тема дня» на ЮАКРИМ, студії Георгій Спаспокоцький. Комітет парламентської асамблеї НАТО з питань цивільного виміру та безпеки у резолюції назвав незаконними і небезпечними дії Росії в Азовському морі. Про це повідомила голова делегації України, депутат Ірина Фріз у Фейсбук. В резолюції в доповіді лорда Джоплінга протидія гібридним загрозам Росії враховано новий параграф, який буде внесено нашою делегацією, зазначила Фріз. Його зміст такий: засуджуючи незаконне будівництво Керченського мосту Росією, а також політику Росії щодо вибіркової відмови в доступі та безпідставної затримки українських та міжнародних суден в Азовському морі, сильно занепокоєні новими загрозами безпеці, економіці та екології в цілому регіоні. Фріз також додала, що Криму в цій резолюції теж, щодо нього зазначається, виділити необхідні ресурси для послаблення російських систем A2AD, які розташовані біля країн Балтії, в Калінінграді та в Чорноморському регіоні в Криму, за допомогою таких засобів, як придбання передових винищувальних реактивних літаків, систем перешкод і ракетних систем високої точності. Такою загадковою мовою про дуже, напевно, серйозні речі йдеться в цій резолюції. Очевидно, про мілітаризацію. Наш гість Олександр Поліщук, військовий дипломат, експерт з питань оборонного будівництва та безпеки фонду «Майдан закордонних справ». Вітаю вас. Добрий вечір. Військовий дипломат – це так зі стажем, солідним, звучить серйозно. Ситуація, Азовське море, воно, в принципі, ніколи не розглядалося як там якийсь там театр бойових дій, там чи море для якихось там баз, якихось кораблів, через, досить дрібне море. Тим не менш, зараз дії Росії теж привернули увагу і НАТО, і США, є їм над чим працювати, насправді, крім Азовського моря. Тобто, в чому причина, що НАТО все-таки до 2014 року, там не те, що в бік Азовського моря, бік Чорного не сильно туди вилися, тут вже Азовське море. Бачите, НАТО формує свою політику таким чином, що в першу чергу, і, мабуть, це справедливо, воно думає про безпеку своїх кордонів, а південно-східний фланг натівський проходить трохи у віддаленні від Азовського моря. Тому, звичайно, це завдання українських політиків, дипломатії, привернути було увагу функціонерів як в НАТО, так і в Європейському Союзі, в ООН, до того, що відбувається в Азовському морі. Наш фонд «Майдан закордонних справ» ще 6 місяців тому, моніторингова група, яка в нас була створена на чолі з Андрієм Клименком, вона попереджувала про те, що іде прихована анексія Азовського моря. Всі розмови про те, що Азовське море має спеціальний статус моря, який визначається двосторонніми російсько-українськими угодами, не має під собою правового підґрунтя, оскільки порушується законне право на мореходство в українських територіальних водах і взагалі на доступ до українських портів в Маріуполі і Бердянську. Я думаю, тут не стільки заслуга української дипломатії, насправді. Абсолютно ні. Будьмо відвертими. Абсолютно тут, напевно, заслуга Кремля з його косолапими ведмежими діями, які все більше і більше, їх все важче і важче заходи ігнорувати, незалежно від того, що там якісь економічні інтереси, енергоносії і так далі. Бачите, Путін взагалі проводить таку політику, вимірює, де ця межа стійкості, солідарності між членами Альянсу. І ми це спостерігаємо практично сьогодні кожен день, коли там німці дають таку слабину у всіх союзах, хоч в Європейському, хоч в Альянсі. До речі, Ангела Меркель зазначила, Європейський Союз повинен рухатися в бік створення своєї справжньої європейської армії.
Німеччина продовжуватиме підтримку постійного структурного співробітництва у сфері оборони ЄС, і з огляду на еволюцію минулих років нам слід розробити єдине бачення, яке одного дня нам дозволить створити справжню європейську армію. Ну і нещодавно також президент Франції Макрон теж там щось розповідав про якусь єдину європейську армію, якби там США і НАТО це окремо, європейська армія окремо. Ну, в Європі взагалі все не так просто. Це в російському телевізорі, от є там агресивний блок НАТО, а от є Росія, да. А насправді в НАТО там теж свої розклади. Там Франція, вона всю дорогу намагалась якусь грати свою незалежну позицію. Вона має ядерну зброю. Вона теж хоче мати там якесь своє там альтернативну там думку в Європі. Ну, великий, так би мовити, поштовх до таких ініціатив з боку європейців надав президент Трамп, який насправді... Ну, це і до Трампа, і до Макрона було, насправді. Який, ну, до Макрона так, звичайно, і ініціатива ПЕСКО, яка виникла, вона, звичайно, теж була до Трампа ініційована по створенню європейських сил оборони. Але, а чим же НАТО не подобається? Що ж таке? Ну, НАТО не подобається. Насправді, тут іде розмова більш прагматична про те, яким чином буде здійснюватися переозброєння європейських країн і наскільки в цьому процесі будуть брати участь Сполучені Штати з їх потужностями по виробництву техніки озброєння, які явно перевищують європейські. Ну, тут тому взагалі не дивно, якщо трошки там відволіктись на коли йдуть тендери, там, наприклад, Туреччина, коли там була інтрига, який танк закупить німецький «Леопард», французький, ну, танк була, чи американський була, танк та, і так також далі. Навіть Україна намагалась такі всунутись туди своїми ятаганами. І так, ну, далі. Було таке, да. Але була і більш свіжа подія, це коли НАТО висловилося неоднозначно жорстко з приводу того, що Туреччина прийняла рішення по закупівлі російських систем протиповітряної оборони С-400, і одночасно вона намагалася через контракт, який був укладений з Сполученими Штатами, отримати сучасні бойові літаки F-35. Ну, звичайно, Сполучені Штати призупинили виконання цього контракту. І тут розмова йде не про те, що хтось примушує Туреччину до того, щоб вона якось там вибирала із досить короткого списку там Сполучені Штати, чи Франція, чи Німеччина, виробники озброєння. Тут іде розмова про те, що якщо ця система монтується в загальну систему протиповітряної оборони НАТО, то ці комплекси туди просто вони не є взаємосумісними. І про це йде розмова. Зараз НАТО звертає увагу на те, що саме в цьому році, до кінця цього року і приблизно до березня наступного року, НАТО буде завершувати програму по зміцненню свого саме південно-східного флангу, завершення робіт по нарощуванню можливостей протиракетної оборони в Румунії, нарощування своїх потенціалів, в тому числі і шляхом встановлення радарних установок на території Туреччини. Тому такі якісь рішення, які не відповідають логіці загального мислення або загальної стратегії НАТО, звичайно, викликають здивування в Альянсі. Але якщо ми говоримо про Європейський Союз, то тут трошки інакша історія, і тут взагалі йде про те, чи готові європейці сьогодні платити за свою безпеку, чи все-таки вони розраховують на те, що Сполучені Штати будуть левову частку туди вносити. Тобто ці розмови про європейську армію, якби натяк для Америки, давайте більше грошей на НАТО, чи як? Не про те взагалі, не так гостро, але ми бачимо, що взагалі в рамках Європа не дуже готова платити за свою безпеку, і ну от в НАТО там США солідну частину пане вносить, Юрі, є да? Інший приклад. Є тобто, поляки, що розмовляти про європейську армію, за яку ще не факт, що хтось буде платити. Абсолютно. І є інший приклад. Поляки, які готові заплатити Трампу 2 мільярди доларів за те, щоб ті війська, які наразі знаходяться на території ті війська Сполучених Штатів, які знаходяться наразі на території Польщі, не були там на тимчасовій основі, не жили, так би мовити, в тимчасових таборах, а були перманентно або на постійній основі
розміщення. Абсолютно вірно. І навіть вже охрестили, тому... що там таке збудують базу, яку там, можливо, назвуть Форт Трамп. Наприклад, і я це вірю, що це і вже там Росія нервово реагує і так далі, тому що отой жах, ну, про який вони розказували по телевізору багато років, що наблизяться бази НАТО, там, і база НАТО буде в Криму, і в Польщі, і в Румунії, і так далі. Ну, там НАТО якби не те, що збиралося. Вони були раді, що закінчився радянський період, і якось можна нам трошки видихнути правильно. І менше давати на це грошей, на безпеку. Але а тут бачите, що виходить. Ну, але це ж свого роду реакція, яка все-таки да. надії Росії, оскільки, звичайно. Оскільки як це? Давайте будемо говорити, хто перший почав. Першим, НАТО ще й не почало, насправді. Першою що... почала Росія, розмістивши свої С-400 в Калінінградській області, що відповідним чином спровокувало, так би мовити, НАТО на відповідні реакції і роздуми про те, наскільки вони захищені саме на північному, наприклад, фланзі. Будівництво Північного потоку 2 і російська військова доктрина, до речі, яка говорить про те, що... Польща цікаво висловили щодо будівництва Північного потоку 2, що як тільки Росія закінчить, то чому б не напасти на Україну чи, наприклад, на Польщу? Там вже в Кремлі відповіли, і... що ну, давайте там не мішать. Там. Воєнна доктрина Росії насправді передбачає можливості по військовому захисту своїх магістралей, які є, ну, які будуть у вигляді Північного потоку 2. І тут знову ж ми повертаємося до Німеччини з її цією неоднозначною політикою, яку ми на сьогоднішній день спостерігаємо. Ну, як неоднозначно, там все зрозуміло, якби треба балансувати, буде Ангела Меркель канцлером чи хтось інший, все одно треба балансувати між інтересами німецького бізнесу. Це перша, напевно, number one економіка в Європі і російськими енергоносіями, які її забезпечують з одного боку, з іншого боку. Ну. Є питання безпеки, які поки щось не станеться, пожежа там чи Путін нападе, то якось про це і не думається. Але ми ж говоримо про вивірену, так би мовити, європейську політику безпеки. І коли бувші німецькі лідери, канцлери знаходяться у списку миротворця, тому що вони Шрёдер працює і висловлюється неоднозначно стосовно того, вірніше, однозначно стосовно того, що Крим належить до Росії. А Шрёдер, перепрошую, де зараз працює? Він працює в «Газпромі». Вот, його навіть внесли в сайт «Миротворець» український, як пособника там анексії Криму і так далі. Ну і бачите, знову ж таки, німці, ну, Шрёдер приватна особа на сьогоднішній день. І, ну, наприклад, для мене була неочікувана реакція офіційного Берліну, коли він заявляє про те, що Україна в вигляді приватного сайту «Миротворець» повинна звідти видалити Шрёдера. Слухайте, які ви як нас демонізували. Ну, це дуже приємно, насправді. Да. Хто б міг подумати, що так обернеться. Да. А повертаючись до Азовського моря, міністр закордонних справ України Павло Клімкін напередодні після двосторонньої зустрічі з держсекретарем США Майком Помпео в Держдепі США прокоментував ситуацію щодо дій Росії в Азовському морі. Він сказав, це прагнення росіян підняти ставки, так би мовити, спроба повзучої окупації Азовського моря, спроба створити нове вогнище напруги, і це спроба перед виборами і після виборів комбінувати мілітарні і немілітарні методи, щоб розгойдувати Україну, сказав Клімкін журналістам у Вашингтоні. Ну, знову ж таки, да, Азовське море, там на фоні анексії Криму і так далі, всіх тих інших подій, здавалося б, дрібничка там для НАТО, для Європи і так далі. Тим не менш, зараз заговорили, що можливо будуть, ну, Чорне море, як Азовське море, там якісь бойові дії вести, це, мабуть, абсурд. От, а Чорне море, НАТО серйозно почало думати про збільшення свого контингенту. Тому що там Болгарія роздумала, чи треба їм, чи не треба. У Румунії там кілька застарілих кораблів і так далі. От, є ще Туреччина, звичайно. Тим не менш, задумались про те, ну, є конвенція, за якою там не можуть кораблі... Конвенція Монтрьо, так. Да. Але вони можуть там певний час знаходитися, близько місяця, по-моєму, да? А потім, да, і зміняються іншим кораблем. Зараз чергують есмінці американські, там британські заходять, військові кораблі і так далі. Вони планують розширити свою присутність в Чорному морі. Ну, абсолютно логічно. Якоїсь часів Кримської війни, після якої Олександр II продав Аляску, до речі, от сьогодні, по-моєму, ювілей, там, така пам'ятна дата, да.
Ну, бачите, ситуація в Азовському морі, насправді, я її не відриваю від того, що відбувається в Чорному морі, оскільки Росія свідомо провокує, нарощуючи свій військовий потенціал і корабельний потенціал в Азовському морі. І саме зараз туди були заведені кораблі, які, на відміну від української сторони, мають змогу вже навесні наступного року демонструвати, так би мовити, поки ще буде море тільки розмерзатися, і у України явно будуть проблеми по збільшенню своєї присутності в Азовському морі, в них вже там готовий на сьогоднішній день контингент, який здатний повпливати на обстановку. Блокування портів Маріуполь, Бердянськ є теж дуже важливим фактором в цій війні, оскільки це створює абсолютно зрозумілу соціальну напругу в цьому регіоні. І, ну, крім соціальної напруги, для НАТО важливіше інше. Та напруга військова, яка створюється Росією, зокрема, нарощування там катерів, підводних човнів, комплексів «Калібр», крилатих ракет і так далі. Правильно, да. І оці потуги, там, ну, Трамп заявив, що Росія не виконує свої зобов'язання по договору про нерозповсюдження ракет середньої і малої дальності, тому ми будемо виходити. Ну, це не стільки щодо Росії, щодо Китаю, скоріше, от, ну, щоб себе не обмежувати. Ну, це така додаткова тема. Але тим не менш, зараз починається ще і увага з цього приводу, що Росія все одно насичує Крим, як це концепція «не потопляємий авіаносець». Абсолютно правильно. На сьогоднішній день Крим перетворено на таку потужну військову базу, яка на сьогоднішній день там нараховує за різними оцінками до 28-30 тисяч військовослужбовців, а до 2020 року групування буде збільшено до 42 тисяч. Тобто є плани по подальшому нарощуванню там військового потенціалу в Криму. Більше того, там є на сьогоднішній день сили та засоби, які готові до застосування ядерної зброї. І поки що в нас немає свідчень про те, що Росія туди не доставила засоби по ядерному ураженню, тактичні, маю на увазі, не стратегічні. Тому це, відповідно, несе загрозу. І, ну, Азовське море, ну, насправді, це одна із причин, по якій ми маємо змогу на сьогоднішній день, привертаючи увагу міжнародної спільноти, говорити про те, що цей конфлікт не завершений. І Росія буде продовжувати свою агресивну політику до тої міри, до якої це дадуть їй змогу наші закордонні партнери ескалувати. Тому, звичайно, ми би очікували, я би, наприклад, очікував, що наша делегація, яка і голови делегації Ірини Фарис, яку ви цитували сьогодні, не будуть наполягати на тому, що це не буде глибоке занепокоєння. Ми вже стомилися від глибокого занепокоєння. Що це буде абсолютно чітко виписана норма про те, що будуть збільшені санкції, і Росія буде нести більшу відповідальність, і більш в тому числі економічну і так далі, і тому подібне. Ну, тим більше, що Росія намагається, ну, як може вона піднімати ставки? Може погрожувати лише. Тобто, навіть проект «Новоросія» не відбувся, да? Тим не менш, вихід з договору, і що, власне, були такі середні ракети? Для США середні ракети – це, в принципі, ну, не особливо важлива річ, у них там міжконтинентальні засоби ураження і так далі, ну там в Європі стояли. А Радянський Союз націлював середні ракети якраз там на порти, столиці Європи і так далі. Тобто навряд чи Путін шваркне по Європі ядерними ракетами, весь діти всього естеблішменту російського вчаться в Лондоні, Женеві і так далі. От. Но тим не менш, саме підняття оцих ставок і оці погрози, вони досить неприємні. Ну, знаєте, я на цю ситуацію дивлюся, мені відверто кажучи, цікаво, чим завершиться цей діалог між Росією і Сполученими Штатами саме в рамках цього договору РСМД, але більш мене турбує, яку користь можна для цього винести з цього процесу Україна. Ну, безумовно, ми, нарощуючи свій військовий потенціал, повинні, слідуючи нашим старшим партнерам, сказати, ми також виходимо з цього договору, оскільки ми коли з вами говорили про Будапештський меморандум, оскільки Будапештський меморандум не виконується. І бачите, як ставить Трамп
свій, так би мовити, лінію критики, свою лінію критики. Не виконується договір ПРСМД Росією, тому цей договір профанується, і ми не вважаємо потрібним тоді його виконувати, оскільки Росія його порушила. А по аналогії, якщо не виконується Будапештський меморандум... Ну що, ми відновлюємо ядерний статус? А чому би ні? Ну, чому би ні, в принципі, да. Ну, тут ще на фоні, знаєте, почали з віджиму Крима в 14-му, а потім якось пішло по наклонній в Росії справи. Спочатку китайцям віддали острів Даманський, за який в 76-му році поклали мене, як ітеїст, мене розмовник військовий був, там стой, слізай з коня, руки вверх. Угу. От, були там війна, і перший раз гради БМ-21 були застосовані проти китайців. Зараз віддали просто так. От тепер зараз мова йде про те, що два Курильських острова нарешті віддати Японії, щоб укласти, підписати з ними мирну угоду після Другої світової війни. 1956 року. І люди вже починають жартувати, що Росія почне там віддавати все на літо рока. Спочатку Куріли, потім Калінінград, Кёнігсберг, Німеччині, потім Крим. Буде... А хтось там питає в Фейсбуці, а як же Кубань? Відповідають, а ви, я бачу, азартна людина. От, ну, правда, щодо таких правда. Перспектив. Бачите, я оцінюю, що ну, сьогоднішнє керівництво, яке в Кремлі, воно в силу все свого... в цьому житті тимчасово, воно в тому силу, числі Кремль і його керівництво. В силу свого маленького зросту і недолугої політики намагається якимось чином бути в центрі уваги. Це, ну, можливо утримувати таку увагу деякий час, але не може бути постійно. Тому втрати Росії абсолютно, ну, всьому є своя ціна. Абсолютно зрозумілі, ті, які вона несе економічно сьогодні, які погіршують економічну ситуацію. Хтось там каже, оптимісти кажуть про те, що у Росії ще надовго хватить запасів. Я не впевнений в цьому. Як і не впевнений в тому, що у Росії хватить потуги для того, щоб забезпечити свою військову присутність на всій території цієї 1/6 частини світу. Тому, ну, вже трошки менше. Ну, трошки менше, да. Ну, але знаєте, це ж ні для кого не ну, секрет. Це взагалі епічно, до речі, що... ці компанії Вагнера і так далі, ці найманці, які в Сирії, в Україні воювали, російські подали, що там міжнародний суд проти Росії вимагає відстоювати свої права. Вони відстоюють свої права. Це дуже епічна ситуація. Епічна да. ситуація. Це вже і насправді демонструє про те, що демонструє ще раз нам про те, що ну, в Росії ці люди нікому не потрібні, да. Вони просто гвинтики в машині, які виконують певну функцію до утилізації. Ну, але в 21 столітті у гвинтиків є інтернет, і вони навіть можуть звернутися в міжнародний суд проти роботодавців. Ну, будь ласка, хай звертаються, да. Вони можуть за свідченнями звернутися також до української сторони, яка надасть можливість міжнародній спільноті зрозуміти про те, що найманці є, і які воюють і на Донбасі в тому числі. Тому це досить кумедна ситуація, але вона така смішна, якби не була така трагічна для нас. Ну, а що ж, не без того. Ну, принаймні, дедалі стає цікавіше. Дякую за розмову. Це була програма «Тема дня» на UA Крим. Щоб знати більше, слідкуйте за нами у Фейсбуці, підписуйтесь на нашу сторінку. Ну, запасаємось терпінням, попкорном. До зустрічі.